Отже, зараз будемо говорити про те, наскільки ефективно є українська влада зараз і чи потрібно її оновлювати, незважаючи на війну. Причому ми не просто про це говоримо, а підготували для вас вже традиційне для нового відліку опитування. Це ексклюзивне опитування спеціально для ток-шоу «Новий відлік». Його проводили 23-24 квітня агенція «InfoSapiens». Методом онлайн-інтерв'ю 800 респондентів віком 18-70 років. І ми запитали у цих людей. А на вашу думку, наскільки ефективною чинна українська влада ефективно керує Україною? І ось які відповіді ми отримали. 22% вважають, що абсолютно неефективно українська влада керує країною. 36% – це насправді більшість, скоріше неефективно. 24% натомість вважають, що скоріше ефективно. Думка про те, що максимально ефективно українська влада керує країною – 5%. І не змогли відповісти на це питання – 14%. Ось такі результати. 58% фактично відсотків вважають, що влада працює, керує неефективно або абсолютно неефективно. Дорогі гості, про що для вас, вам свідчить, вам каже це опитування? Давайте, мабуть, з Юрія почнемо. І це спільне питання для всіх. Коротко так. Почнемо з цього, потім будуть нас чекати нові сюрпризи. Будь ласка, пане. Мені здається, що це констатація того факту, який є зараз. Проблема полягає, на мою думку, в тому, що більшість рішень... Коротше, як воно мало працювати за Конституцією, яку дуже часто згадують останнім часом? Да, от в теорії. Вже менше згадують. Вже менше. А є парламент. Парламент призначає своєю волею кабінет міністрів. Є президент, є різні гілки влади. За фактом, у нас більшість важливих, таких як, наприклад, закон про мобілізацію, ідей приймаються волею фактично Офісу президента. І це призводить до дуже цікавого ефекту. Якщо більшість важливих рішень приймаються в одному офісі, там є обмежена кількість людей, які приймають взагалі серйозні рішення. Ну, наприклад, 5-6. Окей. Скільки серйозних рішень ви можете прийняти, таких державних, які треба заглиблюватись, абсолютно різних, від економіки до війни, до аграрної політики, скільки ви їх можете прийняти за день? От за день. Ну, це не буде 100 рішень, да? Це не буде, скоріше за все, навіть 50 рішень. Це означає, що замість того, що кількість рішень, наприклад, за один банально день б'ється між парламентом, міністрами, прем'єр-міністром, умовно, іншими частками влади, зараз воно все зосередилось і рішень приймається менше, і вони хаотичні. Пане Юрію, почули вас. Зараз я те саме питання поставлю шановній народній депутатці пані Ользі. Єдине, що хочу нагадати нашим глядачам, друзі, ми разом з вами зараз все це обговорюємо. Побачите на ваших екранах номери телефонів. Це номери Viber і Telegram. Можете писати свої коментарі, відповідати на ті запитання, які ми ставимо нашим гостям. Ну і, звісно, самі теж можливо ставити ваші власні запитання. Нам будуть писати їх редактори. Ми будемо вас, напевно, підключати. Пані Ольга, те ж саме питання. Про що свідчать ці дані? Я вам скажу, що дані не такі погані. Ви очікували гірші. Як на мене, вони при деяких інших владах були ще набагато гірші. Вони були набагато гірші. А що саме гірші, в цих цифрах вас найбільше радує? Мене радує те, що люди взагалі якимось чином оцінюють владу. Окей, зрозумів. Це перше. Якщо ми підходимо з точки зору ефективності, яка це ефективність? Економічна. Тобто людям стало жити краще і вони вважають ефективність влади краще. Якщо вони говорять про те, в якій ситуації знаходиться Україна в стані війни і що влада ефективно, скажімо так, відстоює українську державність, то це також ми бачимо в зеленому. 5%, можливо, хтось вважає, може, хтось вважає, що неефективно. Ну, плюс 24% – це третина. Тут питання різної ефективності. Якщо ми до війни з вами міряли ефективність розміром свого гаманця і відповідали на ці запитання, це одне. Якщо ми міряємо ефективність те, що ми зараз з вами стоїмо в студії в Києві і розмовляємо, дякуючи нашим військовим, дякуючи нашим дипломатам і нашому уряду, який відповідає за оборонний напрямок, я вважаю, що це непогані результати.
Про що говорять погані результати? Владою завжди всі незадоволені. Тим паче, влада – це такий збірний образ, вибачте, від сантехніка з комунального господарства десь в Клавдієво до народного депутата чи офісу президента. Можна міряти різну ефективність. А ми, до речі, ще поговоримо, кого саме з представників влади люди вважають найнеефективнішими. Це трохи згодом. Будь ласка, договорюйтесь і далі поговоримо. Я є депутатом-мажоритарником, люди мені жаліються на ефективність місцевої влади, на те, що вони зараз от сьогодні роздерибанили базу ДЮСШ дитячу з водних видів спорту, хочуть роздати. Це теж влада, да? І тут теж є її показники. Тому цей збірний образ ми маємо розподілити, на які пріоритети ми зараз обговорюємо. Обов'язково тоді будемо міряти це поговоримо згодом. Пане Андрію, ваша черга. Ну, я думаю, що це дуже така все-таки абстрактна картина, хоча і вибірка там 800 респондентів, наскільки я зрозумів, але вона дуже, я думаю, поверхнева. Вона точно говорить, що десь 5% – це люди наближені до влади, і вони дають якби суперпозитивну характеристику. І вони самі себе оцінили? Напевно. Значить, не так мало людей наближені до влади. Чиновників дуже багато. Але я трошки не погоджуюсь з колегою. Все-таки, я думаю, завжди, коли от робляться такі вибірки, люди сприймають оце питання виключно через призму свого добробуту і от свого становища в конкретний момент часу. На жаль, мій досвід каже, що все-таки українці не дуже добре розуміють, як взагалі працює система. То, що колега пояснював, там уряд, парламент назначає, там хто що. У нас десятиліттями президенти відкривали школи, да, там піарились депутати на якихось речах. Я коли працював, пам'ятаю, депутатом Київської міської ради, ми жартували, що можна вийти там на Хрещатик і спитати у 100 людей, там, чому така велика зарплата у депутатів Київради, чому в них то, сьо. Ну, а депутат Київради насправді не отримає. Взагалі так. Не отримає. Да. Я просто до того, що дійсно в нас є велика суспільна проблема. Правил оцих фундаментальних люди не дуже добре розуміють. І це треба визнавати. З людьми треба працювати. Просвітництво важливе. Я думаю, тут важлива дуже роль місцевого самоврядування. Тобто з низів треба вчити людей. І, в принципі, я думаю, прогрес за останні там роки є. Але коли ми отак от питаємо людей зараз, я думаю, це відображає взагалі їхнє ставлення до життя сьогодні. Яке, ну, могло бути гірше, да, але більш-менш, да, четвертина, найбільше десь там в зеленому кольорі, а половина там третина. Не дуже задоволена. Ну, в тих викликах, де ми зараз знаходимося, напевно, це вже і не так погано, але, я думаю, деталі вже щодо конкретно влади ми пізніше поговоримо. Євгене, вам слово. Пане Євгене. Оскільки ми, попри все, живемо в парламентсько-президентській республіці, хоча її називають часом офісно-президентською, але, на мою думку, це означає банкротство монобільшості, яка за 5 років не спроможна сформувати уряд, який за майже 800 днів широкомасштабного вторгнення користується довірою. І це означає, що питання про уряд національної довіри, як це прийнято в цивілізованих країнах, має поставати руба в дискусіях, в обговореннях в сесійній залі Верховної Ради. Але, як там російські класики писали, жаль тільки жити в ту пору прекрасною, уж не прийдеться ні мені, ні тобі.